У житті кожного кава мана наступає той момент, коли хочеться чогось більшого, ніж просто ложка кави, заварена в чашці гарячої води. І передбачувано, що ви перейшли сюди, щоб зрозуміти, яка кавомашина найкраще підійде саме для вас. Тому давайте розбиратись. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Якщо ви в процесі вибору кавомашини, то вже напевно зрозуміли, що це питання набагато складніше, ніж здавалося спочатку. Через велику кількість типів кавомашин, наявних функцій та способів приготування кави. Наша ціль, щоб після перегляду цього відео ви чітко могли зрозуміти, яка кавомашина потрібна саме для вас. Є три види популярних кавомашин – автоматична, ріжкова і капсульна. Відмінність якби очевидна, але давайте зануримось в деталі. І почнемо з автоматичних кавомашин. Вони є найбільш популярними, адже щоб приготувати каву, вам не потрібно мати спеціальних знань. Натиснувши всього кілька кнопок чи пунктів на сенсорному екрані, вже за хвилину перед вами буде готовий напій. Такі кавомашини можуть готувати лате, американо, капучино, еспресо чи будь-який інший напій, який передбачений розробниками кавомашини. Для прикладу ми візьмемо популярне рішення DeLonghi Dynamica. Але відразу варто уточнити, що всі автоматичні кавові машини плюс-мінус подібні за конструкцією та функціоналом. До її переваг можна віднести автоматичне очищення, можливість одночасного приготування двох чашок кави, а також наявність функції «Моя кава», яка дозволяє запрограмувати під себе відповідні профілі, щоб потім можна було швидко приготувати улюблений напій. А ще деякі автоматичні кавові машини можуть зробити каву навіть без вашої присутності, адже ними можна керувати просто зі смартфону. Також автоматичні кавомашини можуть відрізнятися за типом кави, з яким працюють. Адже деякі працюють лише з зерном, а деякі можуть готувати каву з зерна та меленої кави. Автоматичні кавомашини також відрізняються великою кількістю додаткових функцій. А саме наявність сенсорного дисплею для зручного керування, можливість автовимкнення для збереження електроенергії, можливість вибору об'єму, міцності напою, ступеня помолу, а в деяких випадках є можливість вибору температури приготування. І це далеко не повний перелік зручних фішок автоматичних кавових машин, і навіть з цього переліку можна зрозуміти, що це просто ідеальне рішення для дому, офісу чи навіть кав'ярні. Що стосовно переваг автоматичних кавомашин, то до них можна винести просто ту в використанні величезну різноманітність напоїв для приготування, вбудовану кавомолку, велику кількість додаткових функцій та фішок, а також можливість варити каву з зерен або меленої кави та простий догляд. Попри всі переваги, в автоматичних кавових машинах існують і недоліки. В більшості автоматичних кавомашин немає можливості готувати авторські напої, лише збільшувати пропорції молока та води в запрограмованих напоїв. А також до недоліків можна віднести вартість обслуговування, бо якщо ви не будете слідкувати за своєю кавомашиною, то ремонт може вилитись в кругленьку суму. З автоматичними кавомашинами розібралися, і далі у нас по плану ріжкова. Тому можна сказати, що ми переходимо з автомату на механіку. В основному ріжкові кавомашини використовують для приготування еспресо та інших кавових напоїв, до яких воно входить. Вони займають менше місця і, на відміну від автоматичних кавомашин, мають доступнішу вартість і хорошу довговічність. Звісно, з неї вам потрібно докласти більше зусиль, ніж з автоматичною, але при цьому ви повністю контролюєте процес і гарантовано отримаєте те, чого хотіли. Як приклад якісної ріжкової кавомашини можемо запропонувати Russell Hobbs Distinctions. Ми вирішили подарувати ось цю кавову машину від Russell Hobbs, тому всі деталі шукай в описі під цим відео. В ній є вбудований термоблок, який забезпечує швидке нагрівання та підтримку оптимальної температури для кожної порції. А також знімний капучинатор, знімний контейнер для води та піддон для крапель. Окрім всього, перераховано кавоварка Russell Hobbs Distinctions просто красива, тому точно додасть елегантності до вашої кухні. Цікаво, що деякі ріжкові кавомашини мають вбудовану кавомолку, капучинатор і навіть функцію автовимкнення. Такі апарати здебільшого використовують люди, які хочуть повністю контролювати процес приготування. З нею вам доведеться самостійно перемолоти зерна, засипати їх в спеціальний ріжок і вставити його в кавомашину. А після процесу приготування кави вам потрібно буде вручну очистити ріжок. Також самостійно доведеться взбити молоко, якщо ваша кавомашина має таку можливість. Це не можна назвати недоліком, але варто зауважити, що вам потрібен досвід приготування кави і вільний час. Тому вважаю, що з ріжковими кавомашинами ми розібралися і можна переходити до капсульних. Серед представлених видів кавомашин капсульні кавомашини будуть найпростішими. Замість меленої кави чи кави в зернах вони використовують спеціальні пластикові капсули, які достатньо просто вставити в кавомашину, далі натиснути на кнопку і вже за мить отримати готовий напій. Також дуже зручно, що капсули з кавовою гущею можна дуже легко видалити відразу після використання. Зараз на ринку є дуже велике різноманіття капсул, тому ви можете постійно експериментувати, щоб підібрати свій улюблений
вдоволений смак. До прикладу, капсульної кавомашини ми взяли Сішер Capsule Coffee Machine Mini. Вона має резервуар для води об'ємом 620 мл і такої кількості води вистачить, щоб приготувати кілька чашок кави. Якщо ви бажаєте змінити об'єм порції, то простими натисканнями ви зможете приготувати від 25 до 180 мл напою. Також приємно, що на корпусі є всього дві кнопки, а сама кавомашина має мінімалістичний дизайн та займає мінімум місця. До переваг капсульних кавомашин можна віднести простоту і швидкість приготування кави, а також те, що вона потребує мінімального догляду та обслуговування і має компактні розміри. А до недоліків віднесемо вартість капсул і те, що капсули від різних виробників не завжди сумісні. Ну а тепер найголовніше – смак. Ми приготуємо еспресо на трьох кавомашинах і дамо його спробувати людям, і цікаво, чи вони зможуть визначити, на якій кавомашині була приготовлена та чи інша кава. Поїхали! Спробуй три кави і скажи, яка з якої кавової машини. Окей. Є автоматична, ріжкова і капсульна. Ну, мені найсмачніше ось це. Це більш до середнього, ну, а це не дуже. А як вважаєш, яка з якої кавової машини? Я думаю, що це капсульна. Це автоматична, а це ріжкова. Це ріжкова, це капсульна, а це автоматична. Це може бути, але вона дуже гаряча. О, це саме прикольне. От я думаю, що це з капсульною самою дешевою. Оце автоматична і оце ріжкова. Автоматична, капсульна, ріжкова. Нічого не вгадав, виходить. Ага, значить, оце капсульна, оце, мабуть, ріжкова, а це автоматична. Серйозно? Так. Я тебе вітаю, ти вгадала три з трьох. Я виграла. Видно, що людина працює баристою вже кілька років. Молодець. Ми показали основні переваги та недоліки всіх трьох видів кавомашин, тому тепер ви можете легко визначити, яка найкраще підійде саме для вас. Ну а тепер давайте підсумуємо. Якщо ви не маєте багато вільного часу та не бажаєте заморочуватись з вибором та покупкою кави в зернах, то найкращим вибором для вас стане капсульна кавоварка. Якщо вам потрібна кавомашина для офісу, де за день буде приготовлено багатько чашок кави, то автоматична кавоварка чудово впишеться в робочий простір. Ну а якщо ж ви вже покинули лігулати з карамельним сиропом та вже відрізняєте V60 від аеропресу, то вам варто придивитися до ріжкової кавоварки, яка надасть вам певний ступінь свободи та контролю у приготуванні кави. Друзі, сподіваюся, в цьому відео ми дали вам відповідь на те, яка кавомашина підійде для вас найкраще. Ну а якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Ну і звісно, не забувайте ставити лайк. Пока-пока!